Вдалий стрибок на акробатичній доріжці – це не лише результат старанних тренувань. Важко з цим впоратись, особливо юним акробатам. Відірви руки від живота і що трусиш? Заспокійся, нерви заспокійся. Впевненість допомагає виконувати все складніші елементи. Після 3 років тренувань у місті Шостка Сумської області Віталій Войтів виконав норматив майстра спорту. Згадує найскладніші елементи. Три назад, там, вінт-вінт. Це для мене спочатку було дуже хвилююче, але я вже привик і все добре. Радіє успіхам вся акробатична сім'я спортсмена. Разом з Віталієм займається стрибками його сестра Марта, а передала у спадок дітям жагу до акробатики мама. Чому я залишила? Вийшла заміж, народила прекрасних 3 дітей. Я дуже рада. Ну і, звичайно, у мене сльози виходять на очах, коли вони дуже гарно виступають. А повернутися хотіла би. Про майстра спорту мріє і Стас. Хлопець вже є кандидатом і має ще 2 роки, аби вдосконалити всі елементи. Змагання у Дрогобичі – хороша нагода. Перший раз зробив 2 угла на соревнованнях, а так я його ніколи не діла. Загалом спортсмени мали виконати 2 вправи по 8 елементів. Перша вправа – це є, називають ми її гладкою або сальтовою. Це вправа, в якій виконується сальто без поворотів. І навпаки, друга вправа, обов'язково треба виконати 2 елементи з поворотом не менше, ніж на 360 градусів. Часто спортсмени не долітали до кінця доріжки, особливо господарі турніру. Адже під час тренувань доріжка не стоїть по діагоналі, а в межах залу. Тому й коротша. Ось чому офіційні змагання – найкраща підготовка для акробатів перед чемпіонатом України, що відбудеться вже у лютому на Харківщині. Оленка Кукнюрі, Герасимов. Головні новини Львова.